3 місяці і готовий пристрій, що відповідає правилам дорожньої інфраструктури та покращує рівень роботи на дорозі. Назар та Андрій і є власниками прототипу більш знайомого для любителів автотрас лежачого поліцейського. Ідея створення спідбампу у хлопців зародила ще минулого року. Все розпочалося з конкурсу «Einsteinius», де перед нами стояло завдання створити якийсь винахід з підручних засобів на фоні популяризації велодоріжок, електросамокатів. Ми зрозуміли, що існує проблема регулювання їх, і вирішили створити такий аналог лежачого поліцейського для велодоріжок. І створили його з підручних засобів, таких як крохмаль, резиновий коврик. І ось з цього зародилася ідея розвиватися у сфері пристроїв примусового зменшення швидкості. Перед тим, як втілювати свій задум, хлопці проаналізували, які недоліки та переваги є в наявних пристроях примусового зменшення швидкості. Актуальність нашого пристрою полягає в тому, що він має здатність підлаштовуватися до швидкості транспортного засобу, котрий крізь нього проїжджає. Якщо автомобіль їде швидкістю дозволеною, він не становить йому ніякої перешкоди. А якщо швидкість більш ніж дозволена, наш спідбамп створює бар'єр. Юні винахідники показали, що складається лежачий поліцейський та як він працює. Будова нашого пристрою складається із зовнішнього циліндра. Всередині знаходиться пружина, поршень із внутрішнім об'ємом, аварійний клапан та напівсферична зовнішня перешкода. Тепер ми можемо продемонструвати, що під час навантаження на напівсферичний бар'єр відбувається прогинання, і ось таким принципом роботи наш напівсферичний бар'єр буде опускатися, тим самим давати можливість автомобілю проїжджати по рівній поверхні. Тож, розробивши даний прототип, ліцеїсти запевняють, що їх модернізований пристрій – це інноваційно та перспективно. Вони активно беруть участь в усіх можливих конкурсах, аби просувати винахід в маси, та одночасно працюють над новими проектами. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоз, телеканал «Перший Подільський».